в Україні вирішили відродити зону відчуження. Проект, ініційований Офісом президента, називається «Чорнобиль. Збереження» і має на меті консервацію і відновлення легендарних об'єктів Прип'яті. Зокрема, в колишньому місті атомників планують відремонтувати кафе, автовокзал та 16-поверхову будівлю, де облаштують оглядовий майданчик і музей. Більше знає наша журналістка Наталя Ткачук. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС у 1986 році зупинив життя у перспективному молодому місті і перетворив Прип'ять на зону страху та небезпеки. Через три десятки років сюди знову почали приїжджати люди, щоправда, лише на екскурсії. У 2019 році Чорнобильську зону відвідало понад 120 тисяч туристів. Ця кількість мала всі шанси перевалити за 200 тисяч у 2020 році, якби не коронавірус. За три останніх місяця десь приблизно 18 тисяч туристів, з яких 6 тисяч туристів – це іноземці, а українці – майже 12, ну там 11 з чимось. Це взагалі, ну, на мою пам'ять, чи не вперше, коли кількість українських туристів, відвідувачів, я хочу казати відвідувачів, бо туристів це не зовсім те слово, перевищує кількість іноземних туристів. Пім приїхав у Чорнобиль з Нідерландів. Каже, що інтерес до цього місця у нього з'явився після перегляду кіно. Я дивився кілька документальних фільмів про Чорнобиль і захотів побачити його у реальному житті. Він більший, ніж я очікував. Я думав, що тут лише кілька будівель і все. А виявляється, це велике місто і досить сучасне, як для того часу. Екскурсоводи кажуть, що проводять тури для іноземців щотижня по декілька разів. І в останні дні їх стає все більше. Зона стала більш відкритою, більш доступною. В 19-му році вийшов серіал «Чорнобиль» HBO. Зараз у 21-му році, здається, виходить гра за мотивами «Сталкер», здається, теж пов'язана з Чорнобилем. Плюс робота, яку ми виконуємо по популяризації відвідувань зони відчуження і наданню інформації, це теж впливає на відвідуваність. Деякі місця у 10-кілометровій зоні відчуження досі залишаються небезпечними. Саме тому їздити у Чорнобиль можна тільки з кваліфікованими фахівцями. Поняття безпеки, воно досить відносне. Якщо пересуватись по встановлених маршрутах, не відхилятись, то це досить безпечно. Якщо не перевищувати термін перебування в зоні відчуження, це досить небезпечно. Кожен відвідувач отримує накопичувач. І в кінці він його здає і може отримати інформацію про накопичену дозу радіації. Олександр народився і виріс у Чорнобилі. Коли сталася аварія, йому було всього 10 років. Тут кожен куточок для нього рідний. По суті, здання річного вокзалу, яке стояло раніше ось тут, там небольшой зал ожидання, каси. И один из маршрутов, который тогда существовал, общественного транспорта, это водный путь, ракета, метеор. Отсюда можно было добраться до Киева, ну и, собственно, до других объектов, которые были на то время активны по водному сообщению. Для меня это в детстве был, наверное, самый любимый способ сюда приплывать. Цьогоріч з державного бюджету на відновлювальні роботи у зоні відчуження виділили 30 мільйонів гривень. У планах організаторів проекту – перетворити Чорнобиль на пам'ятку історії. Люди зі всіх країн, зі всіх континентів перелітають через океани для того, щоб відвідати зараз ЧАЕС всередині, щоб побувати на блочному щиті управління навіть четвертого енергоблоку, який зазнав цієї аварії. Вони купують квитки, вони прилітають сюди, вони вистоюють в чергах в Чорнобильську зону, переодягаються багато разів і все одно хочуть відвідати. На одній з найпопулярніших локацій у Чорнобилі, радіолокаційній станції «Дуга», планують створити музей холодної війни. Ідея в тому, щоб реалізувати на території цього комплексу музей, в якому відтворити частково елементи систем управління об'єкту,
караульні приміщення, для того, щоб люди могли побачити, як воно виглядало тоді. Бо, на жаль, більшість об'єктів на території, вони вже теж в дуже жахливому стані, руйнуються. І скоро, з високою ймовірністю, ми їх теж втратимо. Проект «Чорнобиль. Збереження» реалізується для того, щоб не втратити об'єкти зони відчуження. Мені здається, що кожна людина має побувати в Чорнобилі і скласти свою думку для себе, для про цей найбільший в світі урок безпеки людства. І іноземці також, бо це означає, що Чорнобиль є міжнародним магнітом. У планах ініціаторів проекту зробити зону відчуження безпечним і комфортним місцем для відвідування, а також надати їй статус світової спадщини ЮНЕСКО. Наталія Ткачук, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».